Деталі нові горизонти відкривають електромобілі в світі. Британський автоконцерн Jaguar представив новий болід, який братиме участь у перегонах Формули І. Цьому виду змагань лише кілька років. У них беруть участь електричні автомобілі з відкритими колесами, простіше кажучи, як Формула 1, тільки без двигунів внутрішнього згорання. Крім принципово нового авто, команда представила і нового лідера. Номером першим стане колишній чемпіон бразилієць Нельсон Піке. Він вже встиг протестувати розробку і сподівається скласти гідну конкуренцію визнаним авторитетам. Розробники авто сподіваються на перегонах протестувати інженерні рішення, які згодом перекочують у машини для широкого вжитку.